Вітаю вас в ефірі «Провінційні вісті». 19 червня Тернопіль без води не залишиться. Напередодні енергетики обіцяли відключити об'єкти Тернопільводоканалу від енергопостачання через борги. Міська та обласна влади провели переговори, у результаті дві домовленості. Перша – розрахуватися з боргами, друга – борги не нарощувати. Водоканал закрив заборгованість за травень, це близько 800 тисяч гривень. Якщо з першою умовою підприємство уже впоралося, то не нарощувати борги не вийде, каже директор Тернопільводоканалу Володимир Кузьма. Не нарощування поточної заборгованості. При збитковому тарифі Тернопільводоканалу дуже тяжко цю частину домовленості виконати власними ресурсами, але є десь обіцянка міського керівництва щодо сприяння в цьому питанні. Паралельно ми сподіваємося на розуміння наших споживачів, які також забезпечать належні розрахунки, тим самим дадуть нам більший фінансовий ресурс для виконання своїх зобов'язань перед енергетиками. Стверджувати, що одного дня Тернопіль не залишиться без води, у водоканалі не беруться. Якщо борг ростиме і далі, не виключено, що до цього питання ще повернуться. Самі тарифи не змінювались давно, а їх перегляд в Україні штучно стримують, каже директор підприємства. За розрахунками, аби Тернопільводоканал не був збитковим, станом на початок цього року тариф мав бути на 30% вищий. За цей період також окремо складових ціни зросли. Наразі ми робимо перерахунок і будемо подавати нові розрахунки Нацкомісії. Але десь цей рівень біля 30% залишається наразі прогнозовано. Для того, щоб ми не нарощували боргів і мали можливість нормально працювати, в тому числі вкладаючи певні кошти в оновлення, модернізацію системи водопостачання, водовідведення. Тернополяни боргують Тернопільводоканалу близько 5 мільйонів гривень. Відтак Володимир Кузьма закликає мешканців міста вчасно розрахуватися за отримані послуги. Про можливість об'єднання Тернопільсько-Бучацької та Тернопільсько-Кременецької єпархії Української православної церкви Київського патріархату в єдину Тернопільську розповів під час візиту на Тернопільщині Святіший Патріарх Київський і всієї Руси України Філарет. На Тернопільщину Святіший приїхав, аби відправити богослужіння, поспілкуватись з духовенством і вирішити питання, що виникли після звільнення архієпископа Іова, наставника Тернопільсько-Кременецької єпархії. Святійший патріарх Київський і всієї Руси України Філарет пояснив причину звільнення священним синодом архієпископа Тернопільсько-Кременецької єпархії Української православної церкви Київського патріархату Іова. Ми знали, що у нього є пристрасть до вина. І поки цей його порок не приносив шкоди церкві, ми терпіли це. А потім, коли побачили, що із-за цього виникають проблеми в єпархії, а проблеми ці виникли в зв'язку з тим, що духовенство стало переходить із його єпархії, ми вирішили спочатку його напоумить, щоб він звільнився сам від цього пороку. Коли архієпископ цього не зробив, каже Святійший Філарет, йому вирішили допомогти. Зокрема, звільнити від управління Тернопільсько-Кременецькою єпархією і поселити у Михайлівський монастир. Владика Іов не підкорився рішенню глави церкви і заявив про свій перехід під домофор Української автокефальної православної церкви. Перехід Іова не зашкодив Київському патріархату, каже патріарх Київський і всієї Руси України Святійший Філарет, бо ніхто із духовенства за ним не пішов. Наразі обов'язки єпарха Тернопільсько-Кременецької єпархії виконує Нестор, архієпископ Тернопільсько-Бучацький. Відтак в духовенства виникло питання, чи не можна об'єднати дві єпархії – Тернопільсько-Бучацьку та Тернопільсько-Кременецьку – в єдину Тернопільську. На теперішньому зібранні якраз і йшла мова про те, буде об'єднані ці єпархії в одну чи не буде. Я їм сказав, це питання священного синоду, який розгляне їх прохання в жовтні місяці цього року. На зібранні з духовенством Святійший Патріарх Київський і всієї Руси України Філарет говорив про перспективи розвитку Української православної церкви Київського патріархату. І запевнив, Київський патріархат має майбутнє, і незважаючи на те, що від нього відходять деякі архієреї, не слабшає, а навпаки міцніє. Продовжуємо випуск.
Якщо сильних дощів не буде, капітальний ремонт вулиці Коперника в центрі Тернополя завершить до кінця цього тижня. Раніше планували, що на це знадобиться 2 тижні, та пішов 3-й тиждень ремонту на цій вулиці. Асфальтне покриття проїжджої частини вулиці Коперника поклали швидко. Для цього проїзд транспорту вулицею перекривали лише на кілька днів. А от із заміною тротуарів пощастило менше. Одну частину вулиці замостили, а на іншій роботи довелось призупиняти через зливи. Та роботи, кажуть комунальники, залишилось вже небагато. І якщо дощів не буде, то все закінчать вже до вечора цієї п'ятниці. Для завершення і потрібно ще буквально тиждень часу. Ну тут вже залишилось тільки доробити і мочення, і тротуари в декількох місцях, ну і рушити вже існуюче покриття і піщано-цементною сумішю. Роботи виконує міськшляхрембуд. І людей, і техніки, і матеріалів, запевняє влада, вистачає. Ще б погода не підводила, то вже б новим тротуаром ходили без перешкод. Підприємство міськшляхрембуд працює якісно, і пішано, і цементна суміш. Після сильних дощів може бути деякі осідання. Але це виробничі такі питання, і вони ліквідовуються зразу. І тротуар буде і належним чином і служити. Гарантійний термін капітального ремонту 2 роки. Стара шплитка, якою були вимущені тротуари на вулиці Коперника, не пропаде. Її машинами міськшляхрембуду вивозять, аби дати їй нове життя. Зараз кінотеатр на Злуки, як він, 45, Довженка. Так. 100, і та плитка піде туди? 100 квадратних метрів плитки маємо вивезти туди. Возили п'ятий ЖЕК, 120 квадратних метрів. Тобто плитка оця не пропаде, бруківка та що? Ні, як, що вони возили, а решту в контору возимо, там на зберігання, там хто виписує і куди. Першу в області сміттєсортувальну лінію відкрили у селі Плебанівка Теребовлянського району. Сміття там будуть сортувати та пресувати. В подальшому ці відходи стануть сировиною для нової продукції. Для створення сміттєпереробної лінії в оренду надали сміттєзвалище у селі Плебанівка. На підприємстві створено 40 робочих місць. Теребовлянський район – перший серед районів Тернопільщини, в якому збудовано сміттєсортувальний комплекс. Влада області запевняє, що це дозволить вирішити сміттєву проблему не лише на Теребовлянщині, а й у сусідніх районах. У селах Теребовлянського району уже стоять контейнери – окремо для пластику, металу та макулатури. Сміттєсортувальна лінія не переробляє матеріалів медичних закладів. Із 24 населених пунктів району уже возять сміття на нову сміттєпереробну лінію. Якраз це підприємство, яке тут є, воно може переробляти масу сміття, і воно може вивозити тут і рядом Гусятин, тут і рядом Бережани, тут і рядом Чортків, і інші населені пункти, села, які сьогодні є, великі і маленькі, які ми тут можемо збирати сміття, раціонально його використовувати. 40 робочих місць отримали місцеві мешканці на сміттєпереробному підприємстві у селі Плебанівка, що поряд із сміттєзвалищем. Комплекс потужністю 50 тисяч тонн в рік. Повірте мені, що це зроблено за новітніми технологіями. Всі вимоги санітарних норм, всі вимоги екологічних норм. До кінця року планують організувати вивіз побутових відходів також з Буданова, Різдвяного, Великого Говилова, Кубиловолоків, Іванівки та Зарваниць. Золоті прикраси тернополянці ледь не вартували життя. На 43-річну жінку напали в обідню пору у тернопільському парку Топільче. Нападник, мешканець Одеси, стріляв з пневматичної зброї. Про це сюжет наших колег із Центру громадських зв'язків обласної міліції. Оперативники карного розшуку Тернопільського міського відділу міліції разом з працівниками Державтоінспекції гарячими слідами затримали розбійника, який нападав на жінок та дівчат та відбирав у них золоті вироби та інші цінні речі. Мешканець міста Одеси чатував на потенційних жертв у міському парку. Повідомлення на телефонну лінію 102 надійшло не від потерпілої, а від жінки, яка стала свідком кримінальної події. Виїхавши на місце скоєння злочину, оперативники з'ясували, що розбійник в обідню пору у парку Топільче напав на 43-річну жительку обласного центру. Прийшовши декілька кроків вперед, вона почула, що за нею хтось біжить. Повернувшись, вона побачила цього самого чоловіка, який рукою зірвав у неї шиї золоті ланцюжки, однак в цей час вона йому стала чинити опір. У відповідь
чоловік почав бити цю жінку, наносити їй удари по голові. В подальшому він застосував пістолет-револьвер. Зловмисник спричинив потерпілій поранення із пневматичного пістолета та відібрав у тернополянки вироби із золота – два ланцюжки, кулон та сережки. Після скоєння пограбування розбійник намагався втекти з місця скоєння злочину на таксі. Оперативники разом із працівниками Держатоінспекції наздогнали та затримали зловмисника у центрі міста, який маскувався під робітника школи. Зупинивши вказаного водія, він повідомив прикмети особи, яку він підвозив, і сказав, що даних людей він висадив в районі 6-ї школи. Виїхавши, під'їхавши до 6-ї школи, ми зайшли в приміщення, ми побачили особу, яка по прикметах була схожа. Хоча даний громадянин намагався замаскуватися під робітників, вимастив руки в вапно, змінив трохи одяг, Однак на футболці було видно плями крові. Нами прийнято рішення затримати вказаного громадянина і доставити його в міськрай орган. Нападником виявився 44-річний житель міста Одеси. Проблеми із законом чоловік мав і раніше. Його притягували до відповідальності за розбійні напади, а також підозрюють у навмисному вбивстві. Міліціонери вилучили речові докази, знайшли пневматичну зброю іноземного виробництва. Правоохоронці перевіряють причетність затриманого до скоєння не тільки розбійного нападу, а й інших злочинів на території нашої області. За даним фактом порушено кримінальну справу за фактом розбійного нападу за частиною 1 статті 187 Кримінального кодексу України. Триває розслідування. Троє людей втопилося на водоймах Тернопільщини з початку літа. Ще одного 9-річного хлопчика врятували у минулі вихідні працівники Ланівецької рятувально-водолазної станції. Такі випадки частішають з настанням справжньої спеки. Відтак рятувальники вкотре застерігають усіх дотримуватись правил безпеки на воді. Ставки та озера у спеку дають таку жадану прохолоду, проте натомість нерідко забирають людські життя. Тільки від початку цього місяця на водоймах Тернопільщини втопилося троє людей. Одна особа, яку знайшли на Дністрі 1 червня, то так і особа встановлюється, поки невідомо хто. А 4 червня, це на другий день Зелених свят, значить, люди переходили в Залішицькому районі з Івано-Франківської сторони, як обично були в нетверезому стані, і одну людину змило, то її знайшли аж в Хотині. За кілька діб течія може віднести тіло на сотню кілометрів. Не завжди, як показує досвід, вчасно помічають зникнення людини у компанії. Причиною цьому – алкоголь. Більшість трагедій на водоймах стається саме через вживання спиртного. Не виняток і минулі вихідні. Ми маємо свіжий випадок, який стався вчора в Борщівському районі, в селі Мушкатівка на озері. Також молода компанія виїхала на озеро відпочивати, вживання спиртних напитків. І результат ми маємо – 30-річний чоловік втонув. Того ж дня у Лановецькому районі рятувальники витягли з води 9-річного хлопчика. Дитина купалась без нагляду батьків і почала тонути. Це вчасно помітив начальник місцевої рятувально-водолазної станції, тому хлопчика вдалося врятувати. Однак рятувальники є далеко не біля кожної водойми. В області близько тисячі ставків та озер, 26 водосховищ та понад 6 тисяч кілометрів протяжності річок. З численних місць відпочинку на цих водоймах паспортизований, тобто повністю відповідає вимогам, лише Тернопільський пляж. Таких місць в нашій області могло б бути як мінімум 7, розповідає Василь Козак. Хоча б там, де розміщені рятувально-водолазні станції. Для цього місце відпочинку необхідно обладнати роздягальнями та біотуалетами. Проте навіть у дозволених для купання місцях про правила поведінки на воді забувати не можна, нагадують рятувальники. Літо – пора відпочинку і оздоровлення, і зараз погода цьому сприяє. Поїхати за місто, на море чи у гори можна саме влітку. Та як бути тим, кому відпустка поки лише сниться? Стовпчики термометра цього тижня подолають поділку 30 градусів, тож як рятуються від спеки тернополяни – далі у сюжеті. У парках і скверах Тернополя мешканці міста обирають лавки у затінку. В обідню пору людей на вулицях не меншає, але більшість, вибираючись на прогулянку, беруть з собою пляшку води. Тернополяни кажуть, спека кісток не ламає, але у кожного свій спосіб, як від неї рятуватися. Одягаємо полегше, води даємо багато. Є морозиво і в холодку, рятуюсь. Поки що в мене, я на 9-му місяці, то ще нормально. Тільки почали ноги пухнути, але більш м'яч нічого. Не шкодить вам спека?
Я більше сиджу вдома, але сьогодні їду до лікаря з Тарболі, тому що мушу їхати. Водичка, пиво. Ну, хоч пиво не вживаю так сильно, але воно, як кажуть, краще, як заквас, солодкий. Лікарі ж рекомендують у спеку, аби відновити баланс води в організмі, багато пити. Замінити солодку воду на мінеральну, а ще допоможе позбутись спраги холодний чай. З їжі слід вибрати щось легке, нежирне. І саме час збагатити свій організм вітамінами, тобто додати в раціон свіжих овочів і фруктів. У спеку лікарі рекомендують не вживати алкоголю. До свого щоденного гардеробу додати головний убір, а обідню пору пересидіти вдома. А от чи не найпопулярнішим продуктом у спекотні дні стало морозиво. Купують тернополяни морозиво різне – пломбір, шоколадне і фруктове. Ну, як було холодніше, то відповідно менше купляли. З приходом літньої спеки у кого клієнтів більше, а в кого менше. До прикладу, квіти. Спека для них – ворог. Аби квіти не в'янули, у кіоску продавці з допомогою кондиціонера підтримують стало температуру 16 градусів. І самим доводиться від цього страждати. Та й квіти люди купують менше у цю пору, бідкаються продавці. В'януть квіти, коли дощ гниють квіти, коли спека в'януть. Кондиціонери працюють. Зайдіть, будь ласка, подивіться, як кондиціонер, що нереально кашляє. Майже всі тут. Так що людей нема. У місті серед розпеченого асфальту місць для відпочинку не так вже й багато. Окрім міських парків, де ще можна заховатися у затінку дерев, охолодитися можна і біля фонтанів. У сонячні дні вони працюватимуть щодня від ранку до вечора. Розпочинатимуть свою роботу водограї о 10-й, а завершуватимуть ті, що пройшли реконструкцію і мають систему освітлення о 22-й, а які не пройшли реконструкцію о 20-й годині. Кому спека не заважає, то це дітям. Вони у центрі міста придумали собі забавку – купатись у фонтані Кульбаба. І хоч водоканалівці не раз попереджали, що це небезпечно, бо можна послизнутися, діти весело борсуються у воді. Кажуть, вода у фонтані тепла. Мама знає, не буде сварити? Я знаю, вона мені грим дала і при дивані. Погода в останні дні остаточно переконала тернополян, що на дворі літо. Спека тішитиме мешканців області і надалі, проте небо у найближчі дні вже не буде таким безхмарним. Наступні три дні принесуть на Тернопільщину короткочасні дощі місцями з градом. Без опадів будуть лише найближчі ночі. При цьому стовпчики термометрів в день покажуть від 28 до 33 градусів тепла, вночі плюс 14-19 градусів. Ближче до вихідних дощі, а подекуди й грози можливі протягом всієї доби. При цьому на кілька градусів похолодає. І вже в суботу, 23 червня, температура повітря становитиме не більше 25 градусів тепла в день та близько 18 вночі. Не припиняться при цьому і опади. Проте червень – лише перший літній місяць, тому тепло та сонце ще обов'язково нагадають про себе. І у таку сприятливу погоду минулі вихідні на Тернопільщині вперше провели регіональний фестиваль «Бойківські фестини». Приїхали на фестини народні майстри з Івано-Франківської, Закарпатської, Чернівецької, Львівської, Рівненської, Волинської та Тернопільської областей. Бойки – це самобутня етнічна група карпатських українців, що бере свої початки у 3-1 століттях до нашої ери. Бісероплетіння, художня вишивка, кераміка, іконописання та інші види народного мистецтва представили у наметовому містечку майстрів художніх промислів під час першого регіонального фестивалю «Бойківські фестини». На батьківщині бойки займаються переважно землеробством і тваринництвом, працюють на лісу і нафторозробках. Добре розвинено у бойків художнє ремесло. Майстер народної творчості Олександр Андрусяк каже, відновити бойківські народні орнаменти у вишивці не так вже й легко. Для цього жінка збирає фотографії та ескізи. У бойківській вишивці, каже Олександр Андрусяк, поєднана багата гама кольорів. В основному, щоб розрізнити бойківську вишивку, це є зелений, фіолетовий і рожевий. В основному це були квіткові, стилізовані, геометризовані квіти, так, це правда. Але якщо от, цю сорочку, яку ви на мені бачите, це була притаманна орнаментика, це був паспорт хлопця, молодого хлопця. Якщо такі квіти одягав, такий орнамент з такими квітами одягав чоловік, значить він був не одружений. І вишивка, і бісер, він сам собою являється оберіг, того, що це є, вони це є всі, проходять через руки. І так само кольори, якщо брати червоний і чорний, от у мене такий є, от червоний-чорний, от це є сам по собі вже оберіг. Бойки зберегли до сьогодні багато старовинних звичаїв та обрядів. Зустрічався я із бойками, розмову, і в гості запрошую. Дуже гості, приємний народ,
любить, щоб до них приходили, щоб їх вихваляли. І вони, ну, весілля мені, ну, не, я не буду, чи не бувши на весіллі, отак, ну, бачив, чи, кажуть, запорожцем бачив весілля. Дуже мені подобається. Ну, у нас такої традиції тут на Галичині немає, як на Бойківщині. Там взагалі танцюють всі. Не дивлячись від маленького до старшого, як танець, всі заходять. Організатори бойківських фестин, члени обласного товариства «Бойківщина», сподіваються, що мистецьке дійство стане для Тернопільщини традиційним. 17 медалей різного гатунку вибороли слабочуючі діти з Тернопільщини на 19-й всеукраїнській спартакіаді дітей-інвалідів. Змагання із назвою «Повір у себе» протягом 20 днів тривали у «Артеко». Сьогодні близько 12-ї години тернопільських переможців та призерів всеукраїнської спартакіади на залізничному вокзалі Тернополя зустрічали їх вихователі, батьки та наша знімальна група. Загалом до «Артеко» на 19-ту всеукраїнську спартакіаду серед дітей-інвалідів «Повір у себе» їздило 10 слабочуючих дітей із Тернопільщини, які змагалися в греко-римській та вільній боротьбі, настільному тенісі та різновидах легкої атлетики. Їх досягнення важко переоцінити. Діти повернулися додому відразу 17 нагородами, з яких 8 золотих, 5 срібних та 4 бронзові. Це великий успіх наших тренерів, які працюють з діточками. Тут дві дівчинки з Тернополя, а остальні – Старобовлянської спецшколи-інтернат глухих дітей. От. Ми в цій спартакіаді, це вже 19 років підряд, приймаємо участь. Є нам чим похвалитися. Пишаються досягненням дітей і їх батьки, які прийшли зустрічати своїх переможців на залізничний вокзал. Дитина задоволена дуже, їй дуже подобається, сподобалися всі змагання, гарно обходилися з нею. І думаю, в перспективі будемо показувати все кращі, кращі результати для нас, для нашого міста, для області, для спорту і для України, і дасть Бог ще світ. Загалом, каже Руслан Моравський, виховання у школі-інтернаті допомагає його доньці жити повноцінно. Дуже побачив багато змін, розумієте, тому що дитина, вона почала більше самостійнішою стала, вона знає, що це таке зранку встати, що поприбирати, як, ну, взагалі стала набагато дорослішою. Тепер на дітей чекає участь у другому етапі всеукраїнської спартакіади серед дітей-інвалідів «Повір у себе», який пройде в Євпаторії у вересні цього року. У мене все, гарного вам тижня, позитивних подій і на все добре.